Вітаю на парламентському телеканалі Рада в ефірі програма «Власний погляд». У нас в гостях народний депутат України Олександр Дудка. Я вас вітаю в нашій студії. Наша добрий зустріч день. З вами відбувається в такий визначальний період, коли тема дітей якраз набирає актуальності. Це і завершення навчального року, це і початок літнього відпочинку і День захисту дітей. Тому перше моє питання буде досить логічно саме в контексті цієї теми. Наскільки ця тематика і цей напрямок, яку частину займає вашої депутатської роботи? Ну, перш за все, звичайно, я хотів би поздоровити всіх із закінченням навчання наших молодих, обдарованих дітей, які закінчують навчальний рік. Ну і, звичайно, побажати їм приємного, змістовного відпочинку, а випускникам шкіл прямих життєвих дорів. І хай 2013 рік їм цим принесе удачу. Ну і, звичайно, враховуючи цю тему, вона, звичайно, на сьогоднішній день є самою актуальною. Я хочу сказати, що найбільший скарб для кожної держави – це, звичайно, її люди. А от люди, якраз вони і формуються, становляться, починаючи з дитинства. І тому та фраза, що діти – наше майбутнє – це ще не все. Я вважаю, що діти – наше сьогодення. І от якраз сьогоденням ми повинні, ми, люди, які працюємо і депутатами, от, і ті, які на місцях, і, звичайно, освітяни, шановні, яких я також, до речі, поздоровляю з цим прекрасним святом, тому що, як правило, це результат їхньої роботи при кінці навчального року. То якраз для дітей, я вважаю, повинна бути приділена вся увага, в тому числі і, м'яко кажучи, перехід до оздоровлення дітей влітку, тих дітей, які, звичайно, продовжать своє навчання в школах. Тому, звичайно, дуже багато питань, які на сьогоднішній день повстають, це, перш за все, як я вже сказав, це проблеми дорослих, і якраз дорослі повинні цими перейматися. Тому парламент не може обійти цю тему, обов'язково це важлива соціальна тема. Парламент не може обійти цю тему, звичайно, і 3 квітня поточного року, звичайно, було винесено законопроект, було піднято питання, яке ми обговорювали депутати в Верховній Раді. Ну, звичайно, прийнято перелік питань з врахуванням тих пропозицій, з врахуванням тих проблем, які, звичайно, будуть вирішуватися. Тому і Міжнародний день захисту дітей якраз актуальний буде на слідуючій неділі. Звичайно, також несе за цим свою чергу характер для того, щоб ми могли захистити дітей. День захисту дітей. Захистити від чого? Захистити від соціальних проблем, захистити і допомогти в розвитку фізичної культури. Ну і, звичайно, всіх тих питань, які... І привернути увагу до дитячої тематики. Пане Олександре, ви представляєте аграрний регіон Запоріжжя, так. І, напевно, якщо вже говорити про школу і навчальний процес, то актуально є питання сільських шкіл. Наскільки ця проблема торкається вашого округу? І чи є там такі проблеми, пов'язані з закриттям шкіл, з малим забезпеченням, тобто з низьким забезпеченням шкіл? І, власне, тоді постає питання і доступу до якісної освіти саме сільських дітей. Да, питання, воно, так сказати, природньо істотне, п'ятаке актуальне. Назвати його проблемним я не можу, тому що... Принаймні в вашому окрузі, так? На нашому окрузі, на моєму окрузі, вибачте. Я представляю 82-й виборчий округ і хочу напомнити шановним телеглядачам, своїм виборцям, що це Запорізький, Вільнянський, Новомиколаївський, Пологівський, Гуляйпільський і частково Оріхівський район. І, звичайно, на цих територіях є школи, в яких, на превеликий жаль, навчається від 12 дітей до 48, ну і, звичайно, до 800, до 700. Я не буду говорити зараз за бюджет на кожного учня, який приходиться в рік. Це, звичайно, зовсім не те, хоча бюджет теж має таке своє місце, і в якому-то плані ми забираємо від тих дітей, на яких розрахована сума, наприклад, 6 тисяч гривень навчання на рік, і передаємо тим, кому ця сума потрібна більше 20 тисяч. Проблема в тому, які знання, як ви вже сказали. І це, мабуть, така сама основна проблема, яка тут присутня. Тому і я в тому не хотілося, числі... щоб сільські діти стояли осторонь тих процесів, тих питань, які зараз є, новітні технології, комп'ютерне забезпечення. На жаль, сільські школи ще не можуть похвалитися от таким досягненням у цій сфері. Ну, я б так не сказав. От, наприклад, тільки в минулому 2012 році практично на всі школи, опять-таки, заплановано із держави, із місцевих бюджетів. Ну, і, звичайно, я хотів би поклонитися і подякувати
дякувати особливо спонсорам. А спонсори – це, як правило, місцеве керівництво, це фермери, підприємці, ну і, звичайно, батьки, от, які участвують в цьому процесі. Тому в кожній школі, я б сказав, на сьогоднішній день є комп'ютерні класи, є навіть дошки, от, сучасні дошки, от, є, звичайно, ряд програм, які вдосконалюють, але, як я назвав цифру, там, де навчаються 12 учнів, забезпечити все на належному рівні, донести до кожної дитини з врахуванням тих можливостей, які є у педагогів, звичайно, неможливо. І тому одне із питань, яке стоїть на сьогоднішній день, це все-таки діти, які навчаються по одному, по два, а деякі класи пустують взагалі, це все-таки їх об'єднати. І як не прикро, от, але повинні наділятися, звичайно, державними програмами, вони надаються шкільні автобуси, і, звичайно, діти повинні навчатися там, де їх більше, як кажуть. Тобто це логічний процес, і оптимізація тут є природньою, і потрібно... Є природньою, але ніхто на сьогоднішній день, і я, як кажуть, виходець із села, от, також ходив спочатку в початкову школу, три класи в своєму рідному селі Зелений Гай, потім восьмирічку ходили за 4 кілометри. От, але питання в тому, що на сьогоднішній день, звичайно, якість навчання, вона з врахуванням тих можливостей, сучасних можливостей, звичайно, ті діти, які навчаються до 12 чоловік в школі, вони, звичайно, обмежені тим навчанням. Але лозунг, я б його так навіть назвав, чи девіз «Поки існує школа, поки живе село», він, звичайно, присутній, і люди хватаються за це. І, звичайно, на моєму окрузі, в районах ми це підтримуємо, і без згоди громади ні в якому випадку ні одна школа не закрилась, і я даю слово, не закриється, тому що згода громади – це перш за все. Попереду літо, і, власне, батьки вже починають замислюватися, як літо проведуть їхні діти. Тобто мова йде про літній відпочинок. Наскільки проблемним на сьогодні на загальнодержавному рівні, якщо відійти від округу, загалом це питання є для батьків і для того, як діти проведуть літо? Ну, я хотів би сказати, що от прийнята програма президентом України, урядом, звичайно, підтримана депутатами Верховної Ради України. І тільки на цей рік на оздоровлення виділено 2 мільярда 570 мільйонів гривень, що на 20%, то є більше, як на півмільйона, в порівнянні на 500 мільйонів, вибачте, на півмільярда більше, чим у минулому 2012 році. Ці гроші цільові, жодним чином вони не підуть на інші. Це гроші цільові, от, це гроші, які виділені з державного бюджету, через соціальні програми. Ну і, звичайно, в оздоровленні дітей, так сказати, приймуть участь діти, от, які цьому потребують. І з малозабезпечених сімей, звичайно. І ті, хто потребують від Чорнобильської катастрофи. Ну і, звичайно, обдаровані діти і ряд других. От, і я ще раз хотів би висловити подяку особливо тим керівникам, от, на території яких... створюються такі оздоровчі табори, як правило, на превеликий жаль, поки що фінансування хоч і збільшено на півмільярда, але воно недостатньо на сьогоднішній день. І, як правило, на таких сільських територіях, сільських школах, там, звичайно, за рахунок місцевих меценатів, за що я їм дуже дякую. Але, власне, дійсно, відпочинок, особливо в літніх таборах дитячих, для багатьох батьків стане непідйомною сумою, адже в середньому вже на сьогодні підраховано, що путівка буде коштувати від 3 і вище тисяч гривень. Це досить, це б'є по кишені, по батьківській кишені. Як зробити якісний відпочинок для дітей доступним? Які програми мають існувати? Як на рівні держави запустити систему, яка працювала раніше, і зробити дійсно доступним якісний відпочинок дітей? Ну, я, в принципі, вже відповів на це питання, що поступово в цьому напрямку є позитивні кроки. І от 500 мільйонів гривень додатково... Але 3 тисячі – це забагато. Додатково вони виділені, але й 3 тисячі, 5 тисяч, яку ви називаєте суму, звичайно, це не то, що забагато, це непідйомно для багатьох сімей. І от я знаю, що на рівні деяких районів, Гуляйпільського, Пологівського, Вільнянського, створюються через профсоюзні комітети також діти іще оздоровлюються. І це я бачу одним із доповнених напрямків, які, звичайно, потрібно розвивати і продовжити. Якщо говорити про якість відпочинку, це і харчування, це і елементарні умови для проживання дітей. Власне, не завжди можна сказати, що це відбувалося раніше в тих умовах, в яких це повинно бути. Микола Азаров, прем'єр, відвідав табір, наголосив особливо на тому, що повинен бути контроль. От як це насправді має відбуватися, щоб уникнути тих отруєнь, про які говорили минулого року? Як зробити, щоб безпечним був відпочинок, адже і гроші
гроші проплачені, здавалось би, ніби все має бути в порядку, а діти, на жаль, підпадають під такі, трапляються такі ризики з дітьми. Так, да, я думаю, що ви задали якраз одне із таких основних і, я б сказав, навіть серйозних питань, от, за якими інколи становляться проблеми і з рахуванням, отруєнням, і безпеки, от, і безпеки на воді, і ряд других проблем, які не існують, і проблемі захисту лікування. От, тому, звичайно, за цим всім повинен стояти дуже жорсткий контроль. Починає з санітарно-педагогічної служби, яка повинна дуже жорстко контролювати це питання, от, і не піддаватися ні на які, як кажуть, уловки. Ну і, звичайно, харчування, якщо мова йде, от, воно, звичайно, повинно бути якісне, а не проводиться на тендерах, де чим дешевше, тим краще. Воно просто повинно бути якісне харчування. Ну і, звичайно, я вже назвав це захист, безпека дітей, ну і ряд других питань, які пов'язані із такими оздоровчими напрямками. З оздоровчими напрямками розвитку наших дітей безпосередньо пов'язані і фізкультура, і спорт в їхньому житті. Зрозуміло, і вже, скажімо, ми вже маємо на досвіді, що не дуже мале місце займає як фізкультура, так і спорт в житті наших дітей. Вона відійшла десь на задній план, тобто про це майже не згадується. Немає комплексних якихось програм, немає системної підготовки. Дитячі і юнацькі спортивні школи вже майже відійшли в минуле. От як бути в цьому аспекті? Як дійсно зробити наших дітей здоровими? Якість життя підняти їхню? Я думаю, що все те добре, це забути раніше. Тому я опять-таки з врахуванням, так сказати, того досвіду свого і з врахуванням навчання в школі також навчався і ряд других програм, які існують. От, звичайно, до їх треба повернутися, от, і їх треба продовжити. Повернутися, як би там не було, але з врахуванням, так сказати, за часів Радянського Союзу, все-таки, хто б там що не говорив, але цьому увага була приділена значно більше. І я б сказав, вона от іде до патріотизму. От, до патріотизму і України, до патріотизму і поваги до людей. Тому, звичайно, в якому-то плані це питання упущене, і нам його треба обов'язково піднімати. Уже сьогодні в нас діти на уроках фізкультури падають, навіть смертні випадки трапляються. Власне, дійсно, здоров'я... Я б на цьому не хотів би, як кажуть, робити акцент. Увага до здоров'я має бути, і уроки фізкультури відміняють, знімають. Як виробити оптимальну якусь, якийсь підхід, і на якому рівні його потрібно зробити, чи це мають лікарі зробити, чи це якимось прорахувати якісь нормативи? Ну, звичайно, повинні бути нормативи. Звичайно, ці питання повинні бути прораховані, перш за все, фахівцями. Звичайно, повинно бути вчасне і своєчасно медичне, так сказати, застереження до кожної дитини. А це значить, що в школі обов'язково повинен бути медичний працівник. Якщо є такі події, то, в принципі, вже ж знають тих дітей. Тим більше ми назвали кількість тих дітей, які навчаються інколи в школі від 12 і так далі. Тому, звичайно, здоров'ю дітей, розвитку дітей, от, фізкультури і так далі, звичайно, повинна приділена бути така фахова, не тільки допомога, а поставлена перший рівень, так сказати, ця робота. Але ж давайте, як кажуть, говорити правду. Я пам'ятаю, коли ми, наприклад, в 70-ті, 80-ті роки, от, не тільки були в таборах відпочинку, а ми працювали на шкільних ділянках. Ми, неважно, який там був економічний ефект, в лапках, от, так сказати, від тієї шкільної ділянки, але ми були на природі. Але працювала система, але яка на сьогодні зруйнована. Система. Ми допомагали місцевим господарствам. Ми, так сказати, враховуючи це, мали там, сказати, якісь путівки, от, неважно, яка там кількість була в матеріальних, от, але ми мали можливість десь поїхати і таким чином постійно участвувати. Це ж фізкультура і спорт, це не тільки тренажери, це не тільки там ігра в футбол. Це все те, що стосується, так сказати, я б назвав даже навіть це роботою наших Але ще дітей. Говорити про різносторонній розвиток наших дітей, загалом про якість їхнього виховання і розвитку, то варто згадати і позашкільну освіту, адже сьогодні саме оцей сегмент освітньої культури нас упущено, нас закриваються позашкільні, або вони переходять на комерційні, на комерційний. І тому, власне, батькам також складно оплатити і навіть навчання в тих же якихось гуртках, інших
якихось школах, які пов'язані саме з позашкільною зайнятістю населення. Звідси, напевно, і жорстокість, і інші випадки. Як, власне, чи ви підтримуєте пропозиції комітету профільного, які пропонують внести мораторій на закриття державної мережі позашкільних освітніх закладів? Звичайно, я підтримую, але ці мережі, перш за все, повинні працювати. Тому у нас є такі випадки, я думаю, що зі мною погодяться глядачі, коли працюють такі позашкільні ланки, працюють, так сказати, в цьому напрямку, але там немає дітей, там немає охочуючих. Тому ця робота повинна, звичайно, підтримуватися і розроблятися і в школах, і в сім'ях, ну і, звичайно, на державному, районному, обласному рівні. От тоді тільки така спільна робота дасть в цьому результат. Як побороти насилля і жорстокість, яка зараз робить резонанс і б'є всі повідомлення? Дійсно підвищився рівень жорстокості і насилля з дітей. Зараз мають запровадити ювенальну юстицію. Яким чином зробити контроль, щоб діти завжди були в полі зору, з чим вони займаються, і щоб не було навіть таких прикладів жорстких і резонансних, які сьогодні, на сьогодні ми чуємо в Україні? Ну, ви знаєте, опять-таки, я, мабуть, повторюся, цим питанням повинні займатися комплексно. І в першу чергу батьки, і в першу чергу вчителі, і в першу чергу ті управління, відділи освіти, які є на території кожного району, от, методичні кабінети і так далі. Тому ми з вами не поїдемо на територію і не будемо цим займатися. А для цього, як і мінімум, звичайно, потрібна присутня заохоченість. От, ініціатива, в першу чергу. І опять-таки, повертаючись, так сказати, в часи наших шкільного віку, були ряд організацій, це і дружини, це і загони, от, це і ряд святкувань, які втратили, та ж сама піонерська організація, яку можна возобновити, і комсомольська організація, перед цим іще була жовтеняцька організація. От, тому, звичайно, це все треба, так сказати, ініціювати, в цьому треба бути першими учасниками якраз тих людей, які повинні здійснювати за цим контроль. Увага і небайдужість кожного тут мають відіграти основну роль. Так, небайдужість кожного, і сусідів, і тих, хто проживає на вулиці, навіть на сусідній вулиці. Ну і, звичайно, за дітьми повинен бути контроль. Ще раз повторююсь, в першу чергу від батьків. Добре, дуже дякую. Дійсно, комплексне бачення тих проблем, які існують на сьогодні в темі дітей, і системний підхід до їх розв'язання. Ви сказали ключову фразу. Олександр Дудка, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую вам за те, що завітали до нас. А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події у парламенті. На все добре.